Так, я зараз в дуже цікавій квартирі. Ось так тут можна по колу ходити. Гардеробна велика. Тут ще дзеркало. Гардеробна, гардеробна, гардеробна. Ванна кімната. Ось так. Це ще не все. Ліжко. Зона відпочинку. Розкішний вигляд просто. Ось такий в мене сьогодні лук, дуже стильний, елегантний і при цьому зручний. Ще досить тепло. Це пентхаус, 28-й поверх, на хвилиночку. Колись я жила на 21-му і, чесно скажу, мені дуже подобалось. Я дуже люблю цей розкішний вигляд, звісно, з сучасними реаліями це трошечки не так безпечно і хочеться на нижчому поверсі жити, але в цілому мені дуже подобається високий поверх, ось цей пташиний політ, тут на Липках класний вигляд, навіть видно Дніпро повністю все. А, це дуже подбородок. Так, ми з Машулькою приїхали в Київ Фудмаркет, наш любимий Вабі Сабі, ми дуже любимо тут суші. Дивіться, як Маша смачно готує. Вау, Маша, ти сушист. Золоті ручки. Золоті ручки. Маша сьогодні чуть-чуть підколола нижню губу. Взагалі навіть не видно, якщо чесно. Ну, все в мене на увазі гарно, красивенько. Ось. Коштує два пухнастих рола, це ось ці. 2250 гривень. І рол з авокадо, ось цей маленький, коштує 145 гривень. І загальна сума ось така. Все нам смачного, це дуже смачно. У нас на паркінгу з Машою машини тут моя стоїть. А тут прямо навпроти Маші. Я вже забрала свою квіточку, мені Маша подарувала на день народження, дуже приємно. Ну, вона, окрім цього, мені ще подарувала сертифікат в ароматеку і просто ще квіточку. Я забрала букети квітів, які в мене залишили на рецепції вдома. Дивіться, яка розкіш. Маші квіточка, я її сюди поклала до гортензій. Ось мені прислали, я буду йти на майстер-клас, як робити ось такі букети. Це мені на день народження прислали Iconic бренд. Це мої квіти. Боже, яка краса, як я люблю квіти, як я люблю гортензії. І як гарно під цю вазу. Не встигла я тільки розібрати букети, які мені подарували. І тут мені санфлави, просто подивіться, які розкішні гортензії прислали рожеві. Це просто вау, дякую. Вітаємо з днем народження, команда Sunflower. На день народження це просто ідеальний подарунок, розкішний букет квітів. У мене все є. І надзвичайно зручно, що вони в ось такій коробці, я її поливаю і квіти довго стоять. Минулого разу в мене мої блакитні простояли дуже довго. Я можу дивитись на них просто вічність. Я вирішила поїхати в супермаркет, бо в мене зовсім немає що поїсти. І поїду, напевно, в Le Серпо, який в центрі знаходиться. Я вже, знаєте, навіть заскучила за своєю машинкою, покататися. Отак воно завжди. Трошечки побудеш в іншому місці, і в твоя буденна реальність, твої будні, вони здаються зовсім іншими, під іншим соусом, з іншим настроєм. Ти трошечки ніби, знаєте, сумуєш за цим часом. Тому що подорожі дають не тільки відчуття новизни за кордоном, а потім дають відчуття новизни у вас вдома. Мені здається, що це реально так працює. Я вже, знаєте, зайшла в квартиру, все по-іншому, сідаєш в машину, все по-іншому. Короткий термін була не вдома, і вже все абсолютно по-іншому. Все, як значить, знову нове. Бесарабська площа, Київ, це в нас самий центр. Я біля магазину Шанель. Йду на мінус перший поверх, там у нас супермаркет Le Серпо. У мене з цією палкою для паркінгу постійно якісь проблеми. Вона то працює, то не працює, то працює, то не працює. Знову треба йти в ЖЕК, знову не працювала, не могла заїхати в паркінг. Що це таке? Просто так не люблю цим займатися і, знаєте, 10 разів одне й те ж саме. Я не розумію, чому воно не працює. Що я купила? У мене дуже такий нестандартний набір. Батон. Хлібчик. Я дуже люблю саме ось цей. Мені він подобається. Далі в мене малесенькі чіпси з сметаною та зеленню і з цибулькою. Далі масло. Далі баночка ікри. Мені так захотілось. У мене от бувають такі періоди. Авокадо. Одна штучка. І що тут в мене? Жувачка ось така.
І в цьому контейнері в мене дві курячі відбивні і тушкована капуста з морквою. Ось так. Така вечірня розпаковка. Небагато всього, так взяла чисто те, що мені захотілося. Я під стелею, але не просто так, тому що я хочу гарно сфотографувати квіти. І тому я так от зверху, знаєте, знімаю зараз. Вже, ну яка краса, ну просто неймовірно. Тішуся, от з самого ранку я вже встала і тішусь, і в мене вже прекрасний настрій. І знову ж таки, ось цей момент покажіть своїм чоловікам. Даруйте жінкам, дівчатам, своїм мамам, будь-кому взагалі, даруйте квіти. Ми не просто отримали цей букетик і, знаєте, потім його викинули і забули. Ні, ми кожних 2 хвилини, коли проходимо повз цього букетику, ми його нюхаємо, чіпаємо, доливаємо йому водички, ще щось. Ми кожного разу згадуємо, відповідно, яку теплу і добру енергію посилаємо тим людям, хто це надіслав. Ось. Так що, ось так. Давайте там не жлобіться на букетики. Квіти – це маленька радість. Навіть мені це взагалі не маленька радість. Особливо, коли такі букети, то це взагалі гігантська радість. У мене сьогодні багато справ, і я так трохи поспішаю. Я не люблю цей стан, мені не подобається, але от завжди так. Перед поїздкою і після поїздки завжди дуже багато справ накопичується. Щось треба забрати на пошті, поїхати. Зараз мені треба поїхати в банк, оплатити податки. Знаєте, все якось на купку, воно збирається. Ось, тому зараз я вже на пошту з'їздила, умнічка, молодець. Наступна зупинка в мене зараз банк. В банку я зараз всі ці транзакції роблю. Далі йду з палкою для паркінгу, вирішую знову. І що далі в мене? Далі на 13:30 я їду до Маші в салон. Ми там дещо маємо познімати, зробити манікюр, брови. І манікюр, брови, вії мені Маша має зробити. Далі, після цього я їду на зустріч з Анею. Ось, такий в мене сьогодні день. Окрім цього, ввечері мені треба ще багато працювати, до цього я теж попрацювала, познімала відосики, все поробила. Так, ми вже будемо починати наші процедурки. Це у мене така пляшечка, мені подарували. Тут вода і смак можна регулювати, але я смак не дуже хочу, тому я просто з нулем п'ю. Просто чиста вода. Ми вже зустрілись з Анею, я вже всім розказала, що ми з тобою побачимось. Бо тебе вже не можна зловити в Україні, це вже все, це вже ексклюзив. Да. А в мене ось такі крокети в іспанському стилі, а в тебе різотто з? Трюфелями білими. Ага. А в тебе що? Голод. Дорогий дівник. А в тебе дорогий дівник. Мене просто, він облизується, він тільки облизується, це іздівательство. А ти маєш йому якусь смаколочку дати? Аня мені подарувала дуже гарний подарунок. Мені так приємно, я не очікувала взагалі. Дякую тобі. Ми їмо хліб з маслом. Вже з'їли. Так, нам тут принесли морквочку для ось цього пупсика. Нарешті. Чекай, зараз я. Ану. Зараз, якщо вийде, то зараз я покажу нову команду. Ну, ух ти. Ми з тобою однаково сказали. Доволі недоцінені продукти, але вони смачніші, на думку шефа, це оліпніцевий курт. Ой, клас! Я курт обожнюю, особливо обов'язково і так далі. Я багато смертності, ми ще додамо гель на основі груші. Кожного разу щось нове. Ой, прелість! Не сказали, це розкіш. Там отличні карбальцовні фліки. А ну ж так пахне все. А твій так нюхає все? Так, так. Ух ти. Твій пес вже відвернувся, боїться. Ти ж нічого не накопичуєш? Пік! Дуже гарний. Це реально прикольно. Саме у цьому кольорі. Марко скидала, він каже, такий колір. Не дуже. А це що, рік свині? Я не знаю. А що, рік свині? Я не знаю. Такі, та я не знаю. Я не знаю. Вона тут ці всі пахучки завжди манять. Ага, так, ще й золота. Може, дійсно рік свині? Може бути. А не крис? Рік крис. Рік крис.
Що ти знаєш? Наїлись, Тарасько? Наїлись? Хоч не голодна? Дуже голодна. Я що не доїдала до себе. Дивіться, яка тут краса. Квіточки, квіточки, квіточки. Що в мене вдома теж достатньо. Купила, зараз вдома покажу, що я придбала. Мені подарувала Аня, я їй дуже вдячна. Тут спонжик для макіяжу, це мені завжди потрібно. Два аромати для машини, це взагалі клас, просто неймовірно їй дякую. Я взагалі не очікувала ні на які подарунки, реально, взагалі. І розкішне масло баттер для тіла від Le Sultan de Sabah. Неймовірно. І мені якраз на зиму те, що треба, ще й тут дали купу пробників. Це нам треба, це нам все треба. У мене ось тут були сертифікати подарункові, які мені подарували мої подружки. І я придбала для себе парфуми, аромат. Ось. Essential Parfums. Ось така в них, бачите, цікава упаковка. Екологічна. Matte Fig Infusion – це інжир. Інжировий аромат пахне дуже такий теплий, трошки солодкуватий. Мені здається, на осінь-зиму розкішно. І мені дали подарунок ось такий від Diptyque мініатюрка. У них тут така обманочка, вони таку коробочку роблять, а тут насправді ось такий малесенький пробничок. Але і за це я дуже дякую, використаю його з задоволенням. До речі, дивіться, який мені Наташа зробила манікюр. Просто шикарний колір, мені так подобається. Свіжий манікюр, я вже про нього мріяла так давно. Це зубна щітка від Philips. Тут є спеціальний стаканчик. Стаканчик, який заряджає ось цю щітку. Заряджається бездротовим способом. Також тут бачите ще три насадки додатково. Ну, коротше, це дуже крута. Вона, от бачите, це 9400 Diamond Clean Smart. А у мене серія 5400. Ну, для мамульки найкраще. Так що ось такий подаруночок я для неї замовила, потребувалась про неї. Ось така прелість. Це ще не все. Ми з вами робимо сьогодні велику розпаковку. Це батончики. Це батончики від Space Ice. Бачите? Ось тут є, наприклад, з манго, матча, фісташка, малина, різні смаки, вишня, шоколад. Прикольно? Я буду все це пробувати. Коротше, ось така прикольна штука. Класно вони придумали, такий плоске, чик. Ось така розпаковочка у мене тут вийшла. З собою косметичку брала. Павербанк взяла. Палочка ось ця з паркінгом, зараз розкажу цей прикол. Приходжу до Катерини в сервіс з цією ж палкою для паркінгу, кажу, блін, знову не працює. Вона така, окей, зараз зробимо, замагнітила мені все. І потім, хвилин через 15-20, я ще зайшла в обмін валют, я зайшла в банк, я зайшла в супермаркет. Ну, тобто, прийшло хвилин 30, мабуть. Я дістаю ось цю паличку, вона в мене в сумці була. Я дивлюся на неї і думаю, стоп, а чіпа то немає всередині? Чіпа всередині немає. Тобто оце отак от вона виглядає, ось ця паличка. Всередині тут є чіп, і потім зверху закладається такою ж чорною пластмаскою зверху. І вона в мене, ця пластмаска чорна, відвалилася, чіп зсередини просто кудись зник, і залишився в мене по факту просто пустий корпус без нічого. Я сижу в машині з цією пустою палкою, з цим от, я розумію, що в них починається обід. В них обід з першої години до другої, відповідно, я не можу до цієї Катерини заїхати, щоб знову зробити, в паркінг я не заїду. Коротше, після манікюру в мене одразу була зустріч з Анею, я не могла її вже переносити, і я розуміла, що до шостої години я не встигну заїхати все одно туди-сюди, і я така, типу... Ну що ж це таке? Не знаю, що з цією палкою не то. Мало того, взагалі відвалилась кудись, де вона могла випасти, я взагалі не знаю. Вже другий раз ситуація, то ця сережка пропала, куди, я теж не знаю. Я в машині все передивилась, в машині точно немає. Тобто вона впала в мене десь на вулиці, випала ось ця частина основна. І по факту в мене залишилось просто, ну ось такий, знаєте, пустий корпус. Я себе відчула якоюсь такою... розтяпою, а мені це взагалі не притаманно, абсолютно. І я приймаю себе з цим, що я там, може, не догледіла, не побачила, щоб воно десь там випало, ну, блін, з ким не буває. У мене, правда, таке рідко,
І я така ніби, знаєте, втратила контроль над цією палкою. Я просто розумію, що типу, блін, я не хочу цим займатися, розумієте? Коли це раз за разом одне і те ж, коли щось не функціонує так, як тобі потрібно, ну, воно, звісно, дратує. Але, знову ж таки, якщо є така ситуація, я зразу себе зловила на цій думці, що, типу, який сенс зараз дратуватися? Просто постав машину біля дому, іди додому, займайся собі своїми справами, завтра зранку підеш до Каті, зробиш нову карточку або паличку і користуйся собі паркінгом, далі нічого страшного за один день не трапиться. Все, я собі це сказала і мене зразу попустило. Але ситуація просто ну максимально крінж. Я не знаю, як це могло відбутися взагалі. Вчора ми з Машею були на Київфудмаркеті, і коли ми виходили, там неподалік, біля дороги, я знайшла навушники. Вони були там в чехлі. Вони були ще з однією деталлю. Навушники AirPods Pro, ну ось ці Pro, які такі, що вуха прямо туди треба так затикати. Ось, ну і поруч нікого такого не було, хто б шукав ці навушники, я нікого не побачила, їх забрали з собою. І я от не знаю, як знайти тепер власника. Я зробила про це відео в Тіктоці, в Інстаграмі. Написала про це сторі, щоб знайти власника навушників. Коли ти вирішуєш собі залишити ту річ, яку ти знайшов, просто, знаєш, не намагаючись навіть знайти людину, яка правда володіє цим, для мене це от прирівнюється до крадіжки. Тобто, що ніби я щось знайшла і така, я не хочу це нікому віддавати. Ні. Я хочу цю річ віддати людині, яка загубила, бо мені чужого не потрібно. І якщо десь в житті ви думаєте, що ой, я там чуже заберу, там, чи от мені там підфартило, я там щось знайшла чи знайшов, і отак, знаєте, по-хитрому віднесетеся в цій життєвій ситуації, повірте, вам потім прилетить в 10 разів гірше. Тому що не можна чуже брати, не можна ні красти. Це елементарні правила життя, але просто багато людей сприймають це як халяву. Розумієте, про що я говорю? Халяви в житті немає, ніколи не було і не буде. Забудьте про це. Ви за все повинні чимось заплатити. Або грошима, або своїм часом, або своїми зусиллями, або своїм соромом, або якимись такими ситуаціями неприємними, своїм стресом. Ви в будь-якому разі заплатите свою ціну за щось. Тому... Коли там, наприклад, ви стоїте на парковці десь, не знаю, поставили машину на парковку і, наприклад, не заплатили за неї, і ніхто типу, вас не зловив, то це ви обманули себе в першу чергу, і у вас віднімуться гроші потім іншим способом, а не в тому, що ви нечесно поступили. Чесність – це сила. І 100%. Тому, якщо ви десь знаходите щось, перша думка повинна бути ну, від щирого серця. Як я можу повернути цю річ людині, яка цим володіє? Це не моя річ, я на неї не заробила, мені це не подарували, тому це просто річ повинна повернутися цьому власнику, або якщо ви там не можете знайти цього власника, тоді це йде на благодійність якусь, я не знаю. Ну, приблизно я так це бачу. І мені якось це так незрозуміло і огидно, що деякі люди там почали писати, що ой, це тема мої навушники там. Хочеться отримати щось на халяву, ну не вам, а там цій конкретно людині, яка написала, кого вона хоче обманути. Ну от правда. Мене обманути нечесним способом, воно вам працює в мінус. Причому так десятикратно, стократно, тисячократно. От серйозно, в здоров'ї, в усьому. Ви можете вірити в карму, можете не вірити в карму, але мені здається, що це працює так, і навіть не те, що мені здається, я в цьому просто переконана. Може хтось з ваших знайомих 29 жовтня біля Київфудмаркету близько 6 години вечора загубив навушники, напишіть мені, не знаю, ну раптом. Але ну так, серйозно, це правда, я шукаю власника, який дійсно це загубив. Я думаю, блін, ну ці навушники зараз теж немало грошей коштують. Комусь буде неприємно просто ну, втратити таку річ. Такі справи зробила мені Маша ламінування вій, зробила мені бровки, пофарбувала просто мені брови, а Наташа зробила мені манікюр. Я в захваті. Все зробили одночасно. А мені дуже подобається, коли я не витрачаю надто багато часу. Це просто супер. Так, ну що ж, я ці коробочки всі розкладу, всі пакетики складу. Мої квіточки! Друзі, це те, що я казала. Тут взяли і зробили просто клумбу і поставили лавочки, які тут по факту нікому не потрібні. Я не знаю, навіщо було забирати тут парковку
Я б зробила краще тут платну парковку, хай люди б за гроші тут ставили свою машину, але була б можливість хоча б десь її залишити. Ось типова ситуація, ні одного місця немає вільного, жодного. Наших покупців, і вони зможуть розповісти вам умови, як стати партнером і заробляти. Дивіться, скільки красивезних букетів. І всі з гортензіями, моїми улюбленими. Юля! Вітаю! Ми тут робимо букетики. Це я була на відкритті магазину квітів. Бажаю процвітання. Я зробила навіть сама букетик невеличкий. Ось такий красивий. Такі пахучі ці троянди. Просто неймовірно. І далі я маю зустрітися з Лізою. Вона з Одеси приїхала, здається, на один чи на два дні. Як завжди, вона у нас на чуть-чуть. Так, тепер питання, чи випустить мене цей мужик, який я просто там заїхала. Виявляється, я не забрала якусь посилку зовсім на іншій пошті. Все це від Ламель. Обалдеть. Як завжди, їдемо під супроводження класичної музики. Вона просто тут стоїть, я іноді слухаю. Мені подобається. Ліза за мною приїхала. Виходимо. Чік. Сьогодні так вітряно на дворі. І моєю помилкою було те, що я на губи нанесла блиск. Добрий день. Ліза, дякую. Сертифікат Гуні, знаєш, за чим? Що ти пішла і купила тарілку для завтрака, щоб завтрак якось знімала. Вот это вот, знаешь, типа, я к ним сейчас заехала, я хотела купить, но там есть, типа, очень красивые церковные, а есть, типа... Церковные? Там Иисус такой, там Jesus, понимаешь? И этот... И я думаю, блин, а вдруг тебе не понравится церковная? А я сама выберу, да. А там есть... Ну, вот это, знаешь, мы все прагматичные люди, мы хотим, чтобы ты сама, понимаешь, выбрала. Дякую. Вот эта штука, как у меня, вот такая. Ой, это для номера телефона. Майонез! Который мне его везла тетка моей Тане, у которой ребенок, ее тетка сейчас в Германии. Я говорю, просто попробуй, я еще не пробовала. Я просто только вчера вечером забрала, и я у нее еще не пробовала. Класс! Мы с тобой помайонезимся. Вот такая вот історія вся. Дякую. Подарунків надарувала. У мене реально день народження не закінчується. Просто вау. І тут сертифікат. Майонез. І далі номерок для автомобіля. Це мені теж дуже треба було. І парфуми для авто. Це так приємно, коли дарують те, що тобі потрібно. От навіть якась дрібничка, яка тобі необхідна. Максимально приємно, особливо майонез. Кайф. Добрий ранок. Я вже зібралась на тренування їду. Вже сумочку склала. Ось так. Все беру з собою і виїжджаю на французький квартал. Там в мене буде тренування в стрич-холі. Після тренування мені ще треба буде заїхати в ательє, а потім ще в магазин Гуня і зустрітись з Лєрою. Ось такий в мене сьогодні план, доволі насичений, не дуже виспалась, тому що шахеди літали. Лі такий гарний осінній день, сонячний, мені дуже подобається така погода. І від цього відчуття начебто набагато тепліше, хоча в принципі і вітряно, і все, але в мене немає звички жалітись на погоду, тому що я це все одно змінити не можу, який сенс цього. Я особливо люблю кінець і початок місяця. Чому? Тому що під кінець місяця в мене з'являється якесь таке ще додаткове дихання для вирішення певних своїх там проблем, якихось питань, ті, що, знаєте, босяки залишилися. І мені от в самий кайф якраз робити це от в останні дні місяця і на початку місяця планувати щось нове, робити план на місяць, створювати для себе, знаєте, якісь нові цілі. Ось, тобто ось такі циклічні моменти для мене дуже важливі, так як я людина прагматична. Буде тренування функціональне. Ось, я думаю, що мені дуже сподобається. Я знаю власницю цієї студії, вона мене запросила. Вітаю! Як ви, дівчата, ну які ви! Дякую! Зі святом! Дивіться, як тут все гарно. Квіточки. Все чистенько. Мені так ось цей будинок подобається. Так, тим часом я вже їду з тренування.
Мені так сподобалась, така студія світла, все чистенько, все продумано, душно, дівчата, все. І при цьому немає ось цієї такої історії, як спортлайф, ось ці такі, знаєте, мережеві спортзали, а тут таке все своє, дівчата всі свої, видно, ходять, знайомі між собою. Дуже було приємно, знаєте, я ніби така зранку не виспана була, а тут якось так оживилась, така енергія вже з'явилась, чик-чик-чик, робити справи хочеться. В цьому і суть спорту, напевно. Що мені потрібно зробити в ательє? Мені потрібно, знаєте, що набойки на туфлях змінити, тому що в мене одна відпала, просто відвалилась. Ужас, кошмар. От. Тому я зараз її хочу замінити. Ще один каблук вже трохи стерся, а тут взагалі відпала ця штучка. Тому я мастерську веду. Ось він, магазин Гуня. Красота. Такий варіант з вишеньками. Піс. Прикольно. Все. Є пакуночок. У мене якийсь, бачите, багажник сьогодні забитий. Ось я розпакувала свою тарілочку з русалочкою, я вибрала. Мені чомусь не захотілося брати там з якимись такими церковними малюнками. Люблю, коли мої друзі знають мене. От вони знають, що в мене все є, і вони можуть подарувати сертифікат. Тут про догляд за керамікою. Мити її можна тільки вручну. Це все ручна робота. Дуже красиво. Така прелість. Дуже гарно. Ну все, зараз можна приготувати собі сніданок на нову тарілочку. І мені подобається, що вона, знаєте, така прямо велика. Я люблю великий посуд, великі тарілки, на них мені зручно готувати. Такий кайфовий день. І я дуже люблю вихідні, ви знаєте, за спокій і таку врівноваженість в місті. Обожнюю свій район, мені подобається тут жити, спостерігати за людьми, як хто куди ходить. Це моє хобі маленьке. Мені так подобається, що після дня народження в мене так багато неочікуваних якихось подарунків, знаєте. От я взагалі ні від кого нічого не чекаю. І в цьому секрет взагалі життя, мені здається. Бо ви як тільки починаєте зачаровуватись, думати, що вам хтось щось должен, що вам на день народження повинні всі там подарунки, ви потім отримуєте не те, що хочете, незадоволеність постійно. А так, коли нічого не очікуєш, все, що хочеш, стараєшся забезпечити собі самостійно, і тоді якось, знаєте, немає такої образи на життя, немає образи на своїх друзів чи знайомих. Якось воно все виходить навпаки в плюс і в позитив. Це я зараз ловлю сонечко, балдію, водичку п'ємо з лимоном. Якраз теж мені в стретч-холі дали. Прикольно. Все продумали. Які молодці. Я просто знаю, що це все час, ресурс. І тому я наголошую на деталях завжди. Ви бачите якусь людину, я вже вам раніше про це казала. І от зверніть увагу не на щось таке очевидне, а зверніть увагу, там, можливо, якась прикраса в людини, там, така, знаєте, цікава. Ніколи не мовчіть, як вам щось сподобалось. Бо всім це приємно. Давайте збиратися. З Лерою зараз зустрінемося. Смачно поїмо. Я вже голодна після тренування, особливо я нічого не приготувала, просто випила смузі. Це буде мій одяг на сьогодні. Але спершу ми підемо з вами покупаємося і зробимо разом макіяж. У мене ось такий халатик від Красавка. І я вже нанесла парфумований міст для тіла. Мені дуже подобається цей аромат. Я ось так просто собі наливаю на руку і на все тіло наношу. Пахне просто вау. Так, все, макіяж. У мене ось така мініатюрка від Paula's Choice, що досі не закінчилась. Дуже мені подобається гелева ніжна текстура. Просто супер, під макіяж дуже класно. Наступний етап у мене тональний засіб і консилер. Тональний засіб від Colistar. Консилер Maybelline у мене у 0-0 відтінку. Він, до речі, дуже швидко закінчується. Я насправді його тільки буквально недавно купила. Для ідеального тону завжди мати приблизно дві тональні основи. Одна темніша, одна світліша. Це найкраще. Але я виходжу з ситуації, як є, тому що я не хочу купувати зараз ще 10 якихось банок. Навіщо? Я наношу досить багато. Чому? Тому що я буду все тушувати спонжиком, а він вбирає досить багато продукту. От так от, треба щось вибирати. Далі я наношу консилер. Знову ж таки, виглядає, можливо, багато, але воно все дуже гарно зараз вбирається.
цією губкою і все розтушовується. Виглядає не вау. Але якщо розтушувати, то нормально. І поки я тушую, розповім вам історію. Сьогодні якраз я вийшла з машини, а в мене там іноді поруч паркується якась така Audi. От. І мужчина відчинив вікно і каже: «Дівушка, а вам не страшно їздити на цій машині?» Я думаю, молодий чоловік, яка вам різниця, страшно мені там їздити чи ні? Я думаю, ну, а що, є що запропонувати взамін? Я кажу, та ні, не страшно. А він каже, а взагалі, що це за автомобіль? Я кажу, це Fiat 500. Каже, а скільки така коштує? Каже, ну, так-то, так-то. Ясненько, хорошого дня. Хорошого дня. Не знаю, що страшного поїздити на маленькій машині по місту. Можливо, в далеку дорогу це не найзручніший варіант, але тим не менш машина їде. І машина нормальна, на бензині, все з нею в порядку. Мені було б страшніше їздити на якомусь старому кориті, яке може в будь-який момент зламатися. І ось ця непередбачуваність мене лякає, наприклад, більше. Так як у мене автомобіль кінця 21-го року, тобто машина абсолютно не стара. І ви знаєте, що там в мене пробіг був близько 20 тисяч кілометрів. Це дуже мало для машини. Взагалі вважається, що 10 тисяч перших – це так, обкатка мінімальна, от. А у мене було 20. І сама я теж їжджу небагато. Маша їздить набагато більше, вона возить Ваню в школу, зі школи на англійську, туди-сюди, до дідуся, до тата, вона всюди його возить, за місто дуже багато їздить якраз, щоб його відвезти. А в мене так багато справ за містом немає, тому в мене пробіг набагато менший. Хоча, знаєте, машина взагалі для того, щоб нею користуватися. Ну, тобто, не потрібно думати про те, який там в неї пробіг. Це при покупці ви думаєте, а потім просто користуйтеся в задоволення і все. Тому що машина – це розхідний матеріал для вашого ж комфорту. Не треба берегти все на світі. Я так вважаю. Знову ж таки, про той синдром відкладеного життя. Знаєте, коли люди не їздять на машині, там, чи спеціально бережуть її. Для чого? Не знаю. Може, їм просто приємно зберігати в гаражі авто. Може бути і таке. Хай кожен живе, як хоче. Мені просто здається, знаєте, що потім в один момент усвідомлюєш, а заради чого це все було. Ось це таке. Не дуже. Я розтушовую на шию. У мене дві пудри. У мене одна розсипчата від Lancome. До речі, її не так багато вже залишилось, вона мені подобається, хороша. Не знаю, чи я б купувала її ще раз. Я б, мабуть, перейшла знову на компактні пудри. Вони менше місця займають, їх можна взяти з собою. І другий варіант у мене від Charlotte Tilbury, яку я купила в Варшаві. Відтінку 2, Medium. Така вона дуже малесенька. Єдиний мінус, що в неї немає спонжика. На все обличчя я наношу доволі багато пудри, тому що в мене жирніє Т-зона, Bobbi Brown у відтінку Medium. Дуже мені подобається взагалі цей продукт. Приємна, класна консистенція, це сухий продукт. І я, не жаліючи, наношу трошки вище скули. Рум'яна в мене від Chanel у відтіночку. Так, в якому відтінку? 440. Зараз такий грайливий настрій, веселий, тому що в мене вихідний, і завтра попереду в мене теж вихідний, не дуже багато справ, ну, конкретно на ці дні. І, ну, мені подобається бути в такому вільному режимі. І хай про вас подумаю, що на вас тонна штукатурки. Мені все одно, я роблю те, що я хочу, як мені подобається. Іноді я так можу нафарбуватись, іноді більше, іноді менше. Мене взагалі, ну, нічого не повинно зупиняти. Це творчість. Художник, і художник, я так бачу. Мене підводка моя улюблена від Inglot. І така дуже важлива задача, мені треба таку ж стрілку намалювати на другому оці. Олівець від Bohemia у 007 відтінку. Мій улюблений. Контур готовий. І тепер я додаю блиск. Я все його хочу закінчити. Він протікає, тому я з собою його в сумочці не ношу. Я не знаю, чому він став протікати, хоча це один з моїх улюблених блисків. Ось, і я його використовую лише вдома, коли макіяж роблю. Такий же ж 0,15 у мене є тільки в формі стіку. Але питання, що він тут виглядає більш червоним, а цей продукт більш рожевий.
Тобто його стали чомусь робити більш червоним, хоча однаковий продукт, все однакове, не знаю, чомусь так. Але він теж дуже класний, дуже все красиво. Я зібралась і вже виїжджаю. Там на вулиці Вітряна, я подумала, розпускати волосся зблизьку. Я не повторю цих помилок. Так, я вже на французькому кварталі 2 знову, вже другий день, вже другий раз за день я тут. Там студія, а я йду попереду наш з Лєрою улюблений ресторанчик тут, Чіба називається. Ми там любимо дуже смачно поїсти. Я якраз голодна, з прекрасним настроєм. Я їй з Парижу привезла макаруни французьку випічку. Ось це солодощі. І вже біжу, вже біжу. Так, Лера мені подарувала ще подарунок. Давайте відкриємо його прямо тут. Ти знаєш, що я люблю. Ну, це просто найкраще. Ну, це найкраще. Це масло, яке перетворюється в ніжну піну, гель для душу. Ось такий розкішний букет. Жо, Лера, як тебе гарно Яна пофарбувала, взагалі просто. Дуже красиво. Це ще третій день, знаєш, я там ще не мила волосся, але мені дуже подобається. Дуже гарно. Вона мені навіть мій чубчик. Да, навіть твій чубчик пофарбувала. Скільки годин ти сиділа? 7. Як робочий день. Там пишуть, ой, Лера така спокійна, нам так подобається вайб Лера, Лера така врівноважена. Дякую. Забила собі вініри. Да. Ти хотіла? Хочеш біліше все-таки, да, так? Я просто боялась робити собі оці унітазні. Коротше, буду переробляти. Капець, так, просто. Так, як у мене трапитись. Ну, виглядає, до речі, досить натурально з цим кольором. Лер, давай замовляти їжу. Давай, я ще не їла нічого. А я голодна. Перекус таксістачек. У мене рол, макі з авокадо. Ми вже з'їли сашимі. Я зараз в паркінгу. Тут хтось собі палатку поставив. Взагалі, палатка в паркінгу доволі логічна. Там можна поставити собі спальники, тому що зараз кожної ночі, ну, треба спускатись в паркінг, особливо в кого діти, ну, не в машині ж сидіти. Тому, в принципі, дуже навіть логічно і правильно. І от як я приїхала з поїздки, я досі не вирішила питання з телефоном, тому що в мене не було часу подивитись, де вони є в наявності в Києві, поїхати. І, можливо, якраз сьогодні я це зроблю. Не знаю, подивлюсь по ситуації. Я, правда, ціную наш сервіс за те, що в нас в неділю можна практично будь-що дістати, навіть з урахуванням того, що в нас комендантська година. До прикладу, в Польщі там в неділю не працюють супермаркети, магазини, нічого. В Німеччині так само. А у Франції, до речі, ну конкретно в Парижі, наприклад, звісно, з цим проблем немає, так як це туристичне місто, я розумію, що вони підлаштувалися. Але деякі все-таки теж не працюють. Ми дуже швидко звикаємо до комфорту. Чи є в мене якісь подобання конкретно по кольору телефону? Взагалі немає. Для мене важливо, щоб там було мінімум 512 гігабайт пам'яті. Це такий основний критерій, мабуть. В принципі, все. Я зараз Машу чекаю. Взагалі, колись покупка телефону, айфону, це було щось таке неймовірне. І як бачите, ми ростемо, і заробіток росте, і вже це не здається чимось таким неймовірним. І я колись думала, ого, новий телефон, ого, це так дорого, це так недосяжно. А так, коли виростаєш, коли стаєш дорослим, відповідальним, то розумієш, що це всього лише комфортна річ для користування кожного дня. Все. Ця значимість телефону, вона ніби трохи знижується. Тобто вже ніхто не питає, а який в тебе телефон? А який в тебе телефон? У мене можуть запитувати, який в мене телефон, тільки для того, щоб розуміти, як в мене так виходять якісні ролики, наприклад, зняті на камеру вони, чи на якийсь конкретний телефон, чи що це за камера так знімає. В такому випадку так. Маша знову нам приготувала вечерю. Да, Машуля, ну ніхто краще за тебе не готує. Ну, бабі Саві чуть-чуть допомагає. У мене є невеликий подарунок для вас. Тут декоративна косметика, косметика для обличчя, косметика для волосся, досить багато продуктів та мініатюри. Такий невеликий сюрприз, вся косметика нова. Щоб отримати пакуночок, просто будьте підписаними на мій канал, залиште позитивний коментар під цим відео і не забудьте залишити ваш нікнейм в інстаграмі, щоб я вам могла написати і знайти вас. Минулого тижня я вже обрала переможця і відправила, і на цьому тижні теж це зроблю. Я заїхала в магазин, запитала за вартість телефону. На сьогоднішній день він коштує 73,5 тисячі гривень. Якщо здавати мій телефон, його оцінюють в 44,5 тисячі гривень. Ось і все. Це я в одному магазині запитала, тому ближчими днями я вже зроблю свій вибір. Ось приблизно так. А не зараз відчуття, що швидко час іде.
Не знаю, чи це пов'язано конкретно з моєю зайнятістю, чи це просто співпадіння, але просто таке відчуття, начебто я просинаюсь, і в мене начебто день дуже короткий. Це частково пов'язано з тим, що перевели годинник, і ніби короткий світловий день. І якось ввечері в мене одразу, знаєте, мозок такий думає, так, вже робочий день закінчується, треба вже сворачуватися, треба швидше вже йти додому відпочивати. Може, воно і так працює, я не знаю. Ну, одним словом, останній тиждень в мене по відчуттях, начебто я щось не встигаю, начебто в мене відчуття, що я щось там не зробила, ніби про щось забула. От якесь таке. Мені потрібно привести до ладу всі свої справи, просто виписавши все на листочок. До мінімальних якихось речей, для того, щоб не займати місце в своєму мозку, просто перенести це на листочок і подумати по плану, так, це я можу зробити, це я тоді роблю, і тоді відчуття часу мені повертається. Тобто я беру контроль над своїм часом. Ось, я коли трошечки втрачаю це, у мене відчуття, ніби все якось само по собі відбувається, щось не встигла, щось забула. Тому якщо у вас є постійне відчуття, що ви щось не встигаєте, чи у вас є постійне відчуття того, що дуже мало часу в одному дні, це, ймовірно, через те, що ви просто неправильно розподіляєте свій день. Ось і все. Якраз робочі списки або списки ваших особистих справ дуже допомагає, прям максимально. В Машиного сина буде день народження, йому буде 10 років, в нього невеликий ювілей. І знаєте, про подарунки на день народження. Я знаю, що Ваня хоче новий телефон. Непогані запити, молодець. Ось, я йому просто подарую трішки готівки для того, щоб він міг собі докласти до своєї маленької мрії. Не бачу сенсу дарувати якісь іграшки чи ще щось. В 10 років він сам озвучив, що він хоче. Тому, мені здається, він спростив навіть більшість таких запитів, хто що хоче подарувати. Просто телефон хоче дитина, все, окей, питань немає. І він, до речі, любить збирати гроші. Це прикольно. Тобто в нього є такий свій сейф невеликий, такий маленький в нього є сейф, і він туди складає гроші, навіть копійки, в нього копілочка є. Ну, мені здається, що це гарна риса. Я, до речі, в дитинстві не дуже любила гроші збирати. От знаєте, я маю на увазі, коли мені там було 10, 11, 12 років, я любила гроші витрачати. І зараз я розумію, що ну, це не вплинуло на моє доросле життя, тому що ну, діти вони не мають відчуття відповідальності такого, як дорослі люди, тому це окей. Тому якщо ваша дитина любить збирати гроші в дитинстві або не любить, це нічого не міняє. Так, в мене світло розрядилось. Ну, ладно. Добренько. Я вам всім дякую, що ви подивились це відео. Всіх цілую. До наступних зустрічей.